Всім доброго здоров'я. Взяв ось такі дубочки. В діаметрі десь орієнтовно від 8 до 12 сантиметрів. Вони є покорені. Ну і зараз буду скручувати їх шпильками. Шпильками М10. Тут у мене скручено М8, але воно заслабко тримається. Потрібно перезробити, пересверлити на шпильку, різьбову шпильку М10. Пропитано знизу таким переробом, де буде стояти дубок на землі, то промащено переробом, щоб він звідти не гнив, не тягнув вологу. Зроблені такі два трикутники. І збили ось такий от каркасик і зробили от таку гойдалку садову. Все міцно поскручувано шпильками. Шпильки промащені такою мастікою типу солідолу, щоб відштовхувало вологу. Ну і це краще буде для дерева. Всередині воно буде, не буде так гнити і не буде ржавіти сама шпилька. Дерево на сонці буде трошки розсихатись, тому потрібно їх час від часу, шпильки самі, потрібно буде підтягувати. Обробити легше дубочки, коли вони ще не скручені і стоять на землі. Ну, а я цього не зробив, і прийшлось мені помучитись, стоячи на двох табуретках із болгаркою в руках. Знайшов я в себе ось такі от пружини, правда, на мій погляд, вони будуть трошки зам'які, потрібно знайти жорсткіші. Ну і просверлив отвір у верхньому дубочку під М12, таку шпильку, шпилька з отвором під пружину. І пропитка ось таким от маслом відтікуріла для садових меблів. Пропитав я ці дубочки цією пропиткою. Ось такий вигляд вона дістала після пропитки маслом. Виглядає гарно, красиво. У наступній частині відео я дороблю сидіння для цієї гойдалки. Планую зробити дубовий із дубових планок. Можливо, просто дубки розріжу по половині і з цього зроблю. Ну а тимчасово повішив старе сидіння із старої гойдалки, щоб діти грались, тішились. Ну от, в принципі, і все. Можливо, ще потрібні буде якісь розкоси, усилення. Ну, поки що будемо пробувати, експериментувати на її настійкість. Всім дякую за увагу. Заходьте на мій блог, підписуйтесь на канал YouTube.